нас досі обирають університет, а не спеціальність. Mm-hmm. Ну, типа, як це відбувається? Значить, ми обираємо університет ближче додому, де дешевше, де є зв'язки, там, де престижно навчатися, ну як же ж я свою дитиньку і так далі. І навіть просто доходячи до того, що обирають університет, а чомусь, може, не коледж, не профтех, тому що університет – це, типа, круто. Про це поговоримо пізніше. Далі. Я вважаю, одразу розбиваємо цей стереотип, треба обирати не університет, а спеціальність. А те, чим ви хочете займатися в майбутньому. Тут я даю три тези. Мінімальні критерії, за якими треба обирати, власне, куди ви хочете вступати. Перше, щоб ця робота, тому що ми говоримо зараз про вашу майбутню роботу, тобто спеціальність призведе до того, що ви будете працювати на певній роботі. Ця робота має приносити гроші, і це нормально і круто. Це радянський стереотип, що заробляти багато – це погано. Слава Богу, ми від нього відійшли, але, повірте, деякі батьки ще досі думають, що гроші – це не дуже важливо. Гроші – це важливо. Гроші – це ваші можливості. Це можливості здійснювати ваші мрії. Від ваших мандрів, якихось побутових благ до допомоги комусь. Друге, ця робота має приносити вам задоволення. Вона має бути вам близька і цікава. Інакше це як зі спортом, як починати бігати з понеділка. Якщо біг це не ваше, ви будете так починати щотижня. Ну і потім закинете цю штуку. Тому подумайте, чи ви хочете на цій роботі працювати рік, два, три, п'ять і так далі. І третє, треба подивитися на ті робочі місця, які є за цим фахом. Чи вони будуть затребуваними? Чи нам треба таку кількість економістів або юристів в майбутньому, якщо їх і так вже зашкалює?